Дорогі друзі, брати і сестри, співвітчизники, військові дороги, військові шляхи привели мене в славетне місто Переяслав. Саме тут, в 1845 році, Тарас Григорович Шевченко написав поему «Наймичка». Як ви вже здогадались, зараз я вам розповім. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані, на могилі, як то поля похилилась, молодиця молодая, щось долона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і звуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь, і з самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась, та скрізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова у Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трутизілля шукала, трутизілля не знайшла, та синів двох привела, в Китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили. Як діточок двоє, усюди обоє, ще з маличку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чимало. Всього надбали, та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добро чесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям на сміх, на розтрату. І дід і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та любо, та тихо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б бачся старим сумувати? Чи то давнє, яке лихо, прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога. Та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже? А хто нас насте поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, то аж сумно стало. Одинокі застарілись, кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина? Побіжи їм лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт, прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою цвітиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою світиною.
дивилися, молилися, старі мої, а сердешне, неначе благає, випручило рученята і до їх простягає, манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокий, бери ж лишень та сповивай, чи яке, ні в року, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами, бородище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє, тридаючи становить перед образами, нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили, і Марком назвали. Росте, Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить, і що з ним робити. Минає рік, росте, Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця, прийшла молодиця на той хутір, благодатний, у найми проситься. А що, каже, возьмім, Насте, возьмімо трохима, бо ми вже старі, не здужаєм, та таки і дитина. Хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно-то треба, бо і я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер, що візьмеш, не Бога, за рік чи як? А що дасте? Ні. Треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і немає. Так отак хіба не Бога, не ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивися в хаті, та й ми тебе побачим. От тоді і заплату. Чи так, дочко? Добре, дядько, просимо ж в хату. Поєдналися. Молодиця, рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, ввечері й вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу щодень Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то із рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка не всипуща, що вечір не Бога свою долю проклинає, тяжко-важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить у причмарка маленького. Так воно ж не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марка, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже й скочить, і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає, і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали трохима діда. Прогуло прокляте лихо, та й заснула. На хутір знову благодать загаю темного вернулась, до діда в хату спочивай. Уже Марко чумакує, і восени не ночує, не під хатою, не в хаті. Кого-небудь треба сватати, кого ж би тут, старий дума? І просить поради у наймички. А наймичка до царів не б рада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо, та й будемо свати. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватили, що хоч за гетьмана то не сором. От таке-то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводи. Коли й де вінчати, та й весілля, та й ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя,
та й залить сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зумліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих, проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить. Знай, бігає, а самого ледве ноги носять. Кругом гармидер, та риготня в хаті і на дворі, і жолоби викотали з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марко, ні як у мені матір'ю сидіти, то багаті люди. А я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду, помолюся усім святим у Києві, та й знов вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю силу, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала та й пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам. Вареною столи, лави миють, а наймичка ж кандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стала на малецтві Варварі. Носила, носила, кипіз вісім заробила, і Маркові купила святу шапочку в печерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого, і перстеник у Варвари невісті достала, і всім святим поклонившись, додому верталася. Вернулася. Катерина і Марка зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили, напували, годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина відпочить послала. За що вони мене люблять? За що поважають? О, Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала так, як матір. І в четвертий провела не Богу, аж у поле до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після причистої, в неділю, та після першої. Трохим старий сидів в сорочці білій, в брелі, на призьбі. Перед ним собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась, у Катерину, і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Сором! Сором лепська мати! Аж в зирк, і наймичка війшла на двір. Побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі, ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілося на чужині одній умирати. Коли б Марка діждатись, так щось тяжко стало. І внучатам, і склуночка гостинці віймала, і хрестики, і дукачки, і намиста разочок яриночці, і червоний з фольги образочок, а карпові соловейка, та коники в пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. Війшла в хату, а ось ще осталось півбубличка і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила. Не пила і не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде
акафіс найняти Миколаєві святому і на часточку дати. Бо щось Марко заборився, може, де в дорозі занедужав. Сохрань Боже, і покапали сльози старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала. Зле дощила, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала не Бога, вже і причащали, і маслосвят'є служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходе. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї днює і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляща щодень, щогодини ледве чути, питається: «Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще підождала». Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотою і червону добру хустку з білою габою, а діточкам червички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цариграду, відер троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино, біжиш зустрічати, уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов Христос читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережені. А Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна Катерина? Я поки байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже не здужа. Ходім лише в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Увійшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голову. «Марко, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла, я не Ганна, не наймичка, я…» Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. «Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати». Та й замовкла. Зумлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.